Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі. Не знаю, чим не чути, бо шум сумасшедший. Але, тим не менш, хочу вам показати індиків. Індики змішані. Є у крові бурбон. Бачите, от червоні там є самці хороші, такі молоді. З них я буду собі вибирати дві самочки. Дві самочки і самця. Оце такі великі індички тогорічні. Ось такі невеликі. Дуже гарні породисті індики. Це тримає мій дядько, це мої брати дворідні. Бачите, приїхав до них. І хочу у них от собі придбати індики. От, напевно, що того рижого. Там рижий, який мені подобається, індик. От він, бачите, такий характерний, от два таких рижачка. Там, в принципі, темний такий непоганий є. І дві самочки. Дві молоді самочки. Вже будемо пробувати їх розводити. Індики – це дуже добре. Багато м'яса. Там у мене велика територія. Вони будуть там себе почувати ідеально. Великий випас. Так що для них там буде ідеально. А як на хлопці не літають? Не літають таку? Якщо крила обстріляти, не літають. Ви обстріляли крила, так? А старим теж обстріляли, чи? Ні. А та індичка темна така, де, щоб була менше? Ту бабу, так? Так, ту бабу. Віддали? Віддали нам вже, ми зарвали. Такі, друзі, гарні. Гарні індики. Придбали, ми їх разом купили з вами ці дві індички, так? Так, я їх особисто купляв, ці дві самки. Дві самки купляв. Тут у нас неподалік досить вони великі. Такі взагалі, не знаю, як на них вага, не буду вас обманювати, але дуже великі. Там от просто є оті менші, бачите, третій виводок. Вже були по три виводки, вже перший виводок порубали всіх. Тут є другий, менші із другого лишились, і третій ці вже менші, то з третього виводку. За літо вже було три виводки, шикарні індики. Так що буду пробувати їх також розводити. Вже більше про них буду вам розповідати, коли вже заберу на свою міні-ферму. Вже буду більше вам про них розповідати. Так що всім дякую. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення.